у світі є одна з методик, яку ми теоретично можемо застосувати на території нашого міста. Це стерилізація. Але її треба зробити одномоментно, одночасно і масово. От, по прогнозам, ну так, десь приблизно там 500 собак у нас одночасно перебуває безпритульних на території Сміли. Якщо в короткий період між розмноженням собак зробити стерилізацію хоча б 70-80%, ми зможемо зменшити популяцію і потихеньку вирішувати це питання. Для цього, ще раз повторюсь, волонтери, які займаються цим питанням, просять нас виділити якесь приміщення. Це раз. По-друге, якісь кошти з міського бюджету. Ми вже частково там виділяли вже. Є виділені кошти, невеликі, там 150 тисяч. Приміщення. Ну от ми знайшли, зокрема, на території очисних споруд, Олег Федорович, є приміщення хлораторне, яке, ну, в принципі, не добудоване, ніколи не використовувалося. І воно так з краєчку знаходиться, що його можна відокремити, огородити забором, де можна організувати буде невеличку операційну, де можна робити стерилізацію тварин, невеличке приміщення для перетримки. Після операції тварина повинна хоча б сутки полежати. І ну, клітки для санпропускника, коли тварини будуть відловлюватися, так скажемо таки, на перший карантинний період. Далі вже потихеньку з залученням коштів міського бюджету, по мірі можливості, волонтерів і меценатів, які теж є, які готові десь допомогти фінансово, зрушити цю проблему з мертвої точки. Що робити тоді з тими собаками, які кучкуються, нападають на людей? Зуби їм не можна поставити? Ні, ну дивіться, це ті ж самі собаки. По-перше... Я вибачаюсь, на прошлої неділі на моїх глазах біля напівфабриката було 7 собак. Я сама була свідком. Ішов стара людина з паличкою, він взагалі паличка не махав, не піднімав. Цього дідусь покусали собаки. Що робити з тими? А дітей скільки, а? Якби методика була начата і функціонувала вже на протяжении тих лет, коли волонтери годами обращаються до городським властям і просять її внедрити на території нашого міста, то цих собак вже не було б. А где они были? Они бы не родились. А, ну, я поняла. А методика ОСВ, она внедряется в большинстве городов Украины. Она соответствует законодательству Украины и международным нормам. Происходит следующим образом. Животных отлавливают ловцы, помещают на карантинную площадку. Далее происходит процесс стерилизации и вакцинации комплексной, а также от вируса бешенства. Далее животных идентифицируют путем клипсования на ушко и выпускают на место их обитания. То есть потенциально животных, которые проявили агрессию, напали на человека и так далее и тому подобное, конечно, если это действительно человек пострадал, животное это осматривает врач, далее смотрит на его психику или находятся ему хозяева, то есть люди берут животных и на охрану и так далее. Если же это собака с непоправимыми психическими заболеваниями, конечно же происходит эвтаназия гуманным способом, доктором ветеринарной медицины. Поэтому у нас в городе сложилась ситуация, когда численность бездомных животных уже обрела катастрофические масштабы. И страдают как люди, так и животные. У нас, если обратиться к данным Держпродспоживслужбы, у нас на территории маленького нашего города, который можно пройти пешком при желании, ежегодно на территории города фиксируются случаи вспышки бешенства животных. И животных не каких-то диких, там лис, ядовитых собак, которые заскочили, да, с бешенством, с пеной изо рта. А нет, собак и кошек. То же самое Смелянский район. Я обращалась даже в пресс-службу, у меня документы есть на руках. У нас крайне серьезная ситуация в Смелянском районе в целом с бешенством животных. Это неизлечимое заболевание, это заболевание, которое поражает центральную нервную систему, оно является необратимым. То есть что происходит? Смерть. Отлов, стерилизация, вакцинация, выпуск естественного среды обитания. У нас десятки городов Украины успешно реализуют метод и имеют постепенное снижение численности бездомных. Это правда, эффективно, и это на сегодняшний день единственный способ, который является и гуманным, и законным в соответствии с законодательством Украины. Нам, волонтерам, нужно или структурное подразделение коммунального предприятия, которое, как и в других городах, это ничего нового, мы хотим то же самое, что происходит в других городах. Ловцы, 4-5 человек штат, это ловцы, это человек, который будет ухаживать за животными, охранник, сторож, да, нет, вот так.
и доктор ветеринарной медицины, который непосредственно будет оказывать и осмотр, и ветеринарные хирургические вмешательства по стерилизации животных. Самое главное, шановні депутати, давайте зрозуміємо, що ця проблема є, і її треба вирішувати однозначно. Якщо не звертати увагу, то ну, вона ж розвивається. Ми вже про це говоримо. Да, собаки дійсно створюють загрози для мешканців міста і так далі. Популяцію треба зменшувати тільки ну, гуманними засобами однозначно. Якщо ми вже виділимо якусь одну точку, от буде приміщення, скажімо, хлораторна, да, там, на очисних, і вигородити забором, це вже буде точка, в яку можна вкладати гроші. Тому що є меценати, які дзвонять, да, кажуть, я б готовий би трошки допомогти. Ну тільки куди ці гроші вкласти? Треба визначити місце, з чого ми почнемо. Комісія дає доручення управлінню ЖКХ і управління економіки напрацювати. Ну, я вам скажу, те, що із того, що ми пропрацювали вже приміщення, це хлоратор на очисних, ну і можливо це приміщення цього тиру на стадіоні «Локомотив». Ну, за стадіон, я ж кажу, є програма, і ми надіємося, що він попаде під реконструкцію все-таки. Ці два об'єкти – це раз. По-друге, розглянути можливість, ну от реально, проблема є, штат. Чи зможемо ми от, на депутатській комісії розглянути? Тому що це треба 4 особи додати в штат якогось комунального підприємства. Принципово не важливо, яке комунальне підприємство, принципово важливо фінансування, знову ж таки. Ну, от беремо 4 особи. 4 особи беремо з нарахуваннями заробітна плата по самим мінімальним розкладам 10 тисяч гривень заробітна плата з нарахуваннями, да, з податками. 4 особи – це в рік вже виходить 480 тисяч гривень. Плюс, ну, я так, на вскидку, да, плюс якась вакцинація, плюс утримання. Те все. Мільйон в рік, ну це железно на цю програму. Ну, нам треба це з депутатами обговорювати. Мільйон це буде утримання, ну не утримання, функціонування цього закладу чи цієї структури. Ну, мільйон як мінімум. Це мінімум. Чи ми взагалі готові на це? Ну, депутатів до цього всього просто потрібно готувати.